Привіт! А ти знаєш про дитячий кінофестиваль? Він має назву «Погляд дитини на екологію сьогодення». Якщо в тебе є що сказати і показати на цю тему, знімай свій фільм та подавай заявку. Розкажемо тобі про умови. У створенні фільму приймають участь діти від 7 до 17 років. Фільм створюється за допомогою чи без дорослих. Хронометраж від 3 до 8 хвилин. Фільм має бути оригінальний, не плагіат. Зображення чітке у будь-якому форматі з максимальним розширенням. Жанрові обмеження відсутні, але тема екології обов'язкова. Мова фільму українська. 10 найкращих фільмів буде показано в ефірі телевізійного каналу D1. А один з них отримає головний приз. Усі подробиці читай на сайті телеканалу D1. Чекаємо на цей фільм і побачимось!